Испытание междурядного пропольника, сделанного своими руками. Откручивай. А что там крутишь? А где? Ты ж цю хотів, буковітку ти. Нашу авшу, ти що, не бачив як? Полностью діло, це для того, щоб полностью зняти. Буковітку. А тоді регулювати там де? У мене в гудзі, я там не регулюю. Бля, здесь снимаю. Принеси вернуло. Шон!
Хоть і знала, на що браво, не вмію коси йти. Як не стане у нас хліба, мусимо просто йти. Як не стане у нас хліба, мусимо просто йти. Хоть і знала, на що браво, не вмію полоти. До пісень я хоч куди, та не до роботи. До пісень я хоч куди. Я не їла й не